Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Куди йдуть бюджетні кошти? Чи буде відремонтовано Іванівський міст? Чи з'явиться нарешті сміттєпереробний завод? Та чому за рахунок одеситів фінансуються сайти та інформресурси на Донбасі? Такі питання були поставлені під час 7-ї сесії Одеської міської ради. Крім того, депутати вирішили долю ряду комунальних об'єктів міста, розподілили кошти на медицину та ремонт дитячих садків, а також відхилили запропоновану редакцію програми економічного та соціального розвитку Одеси на найближчі 2 роки. Подробиці далі в нашому сюжеті. Порядок денний чергової сесії Одеської міськради виявився надзвичайно насиченим та включав у себе чимало суперечливих питань. Одним з таких стало звернення голови партії Шарія у міській раді Іллі Фреймана, який звернув увагу депутатів на те, куди витрачаються кошти департаментом туризму, який розповсюджує інформацію про наше місто на сайтах та інформресурсах, у тому числі таких, які мають вкрай малу аудиторію, закриті або взагалі знаходяться на непідконтрольних територіях. Вести, это находится в Донецке, это издание Донецка, ну, которое находится на неподконтрольной аудитории. Я ничего не имею против, я просто даю вам рекомендацию, что здесь у вас могут возникнуть с нашей доблестной службой безопасности проблемы. Украинский журналистский фонд, я бы мог прокомментировать относительно сайта этого издания, однако 25 мая у них закончился срок аренды, этого сайта уже нет. Но мы там размещаем. Дати чіткі відповіді на ці запитання голова департаменту туризму Тетяна Маркова не змогла. Так само, як і відповісти, чому керівник інформаційного туристичного центру наразі знаходиться під слідством за вимагання хабаря. Ще одним важливим питанням, піднятим в ході засідання сесії, став проєкт ремонту Іванівського шляхопровіду, який наразі знаходиться у критичному стані. Депутат Роман Сенник задав питання, звідки будуть взяті кошти на ці роботи. Адже в цьому році закладені витрати лише на розробку проєкту. Віце-мер Світлана Бедрина заявила, що це справа вже наступного року. Виділяються кошти на перший етап. Стосовно того, як ми будемо продовжувати будівництво, ну, давайте розпочнемо. Те, якраз про що говорилось, і про школи, і про дитячі садки. А потім будемо вже вирішувати у наступному бюджетному році. Депутат, в свою чергу, зазначив, що, скоріш за все, цей проєкт буде можливо реалізувати лише за рахунок чергового запозичення. Мы их там не найдем. Это очередной кредит, который, как и с рядом других объектов, вот сейчас Ивановский стоит 490 миллионов. Я буду крайне удивлен, если эта цена останется, а, например, в следующем году не появится цена уже 700 миллионов, 800 или, может, даже целый миллиард для того, чтобы сделать этот путепровод. Поэтому, к сожалению, они не хотят говорить так, вот, в открытую правду, что Ивановский мост мы не ремонтируем. Я говорю, хорошо, а он простоит еще эту зиму? Суперечки у сесійній залі також викликали питання щодо медичних закладів міста. Міський голова розказав про хід ремонту міської лікарні на Лідерсовському бульварі. Однак депутат Олег Філімонов зазначив, що був там недавно у якості пацієнта, і нічого безкоштовного він там не побачив. І у мене тільки один вопрос. Оно не будет передано в частные руки? Вот это будет наша одесская муниципальная клиника, да? За послуги томографа депутат заплатив 3000 гривень, тож запитав, у чию кишеню пішли кошти. Я частну клініку не побачив, я знаю, що я повинен був підійти, там, допустим, робити КТ, і це КТ стоїло кучу денег. Тобто воно, як би, я розумію, що воно не принадлежить городской громаді, воно принадлежить частной організації. Ольга Квасніцька, в свою чергу, заявила, що міські лікарні недоукомплектовані. І, наприклад, у Львові в цьому плані ситуація зовсім інакша. От у них 6 муніципальних ангіографів, 6. Наше мільйонне місто, звичайно, собі не дозволило жодного. Це і наша помилка, наша з вами. Чому і ми постійно піднімали це питання з приводу того, що муніципальні ангіографи повинні з'явитися. За рахунок зараз державної субвенції – окей. Але, звичайно, треба думати про те, щоб ми наповнювали і за рахунок своїх там коштів. Депутат Віталій Саутьонков розказав про роботу депутатської комісії, яка слідкує за ходом ремонтів у міських лікарнях, та запропонував більш ефективно використати територію бібліотеки в 11-й лікарні. Метров 250 площади, там вообще с площадями всегда в любой больнице напряженка, занимает библиотека, которая находится на балансе центра громадского здоровья.
ну, достаточно странная ситуация. Я понимаю, что она пришла к нам издалека, и я считаю, что мы ее тоже должны решить. Ну, во-первых, сегодня библиотека не имеет той формы, к которой мы привыкли. Это должна быть каталогизированная, нормальная современная библиотека, там какие-то там книжки Донцова или кого-то еще. Но метров 200 они занимают, я думаю, что со временем они тоже должны быть переданы, и мы должны этому способствовать 11-й больнице. Також суперечки викликала пропозиція додати у платіжні квитанції містян витрати інфоксводоканалу на ремонт міських труб, а також неоднозначна ситуація навколо будівництва сміттєпереробного заводу на Дальницькому кар'єрі. Про ці та інші рішення сесії міської ради дивіться у розширеному спецрепортажі на нашому телеканалі. Перед початком сесії міської ради десятки одеситів вийшли на мітинг під стіни мерії. Жителів нового мікрорайону Натаїрова залишили без школи і дитячого садка. Йдеться про ЖК «Альтаїр» і «Одіссей», що розташовані на Люздорській дорозі. Незважаючи на обіцянку міської влади, дану ще два роки тому побудувати там соціальні об'єкти, вона так і залишилася невиконаною. Чому, дізнавалася наш кореспондент Діана Альбітар. З самого ранку під стінами Одеської мерії, перед початком чергової сесії міської ради, мешканці декількох нових житлових комплексів на Люздорській дорозі провели перформанс. Люди встановили стенд з картонних коробок і плакатів з вимогою облаштувати в їхньому мікрорайоні школу і дитячий сад. Жителі мікрорайону в розпачі. Вже близько 7 років вони скаржаться на відсутність будь-яких навчальних закладів. Вони розповідають, що кілька років тому представники місцевої влади пообіцяли їм забезпечити соціальну інфраструктуру. Проте досі проблему ніяк не можуть вирішити. 4 роки ми вже з цим сражаємося, з цією махіною, і вибиваємо хоч якісь движення в сторону постройки школи. Нам вже багато всього обіцяли і навіть виділили землю, однак тут же її арештували. Люди розповідають, що на сьогоднішній день у мікрорайоні проживають близько 30 тисяч дітей шкільного та дошкільного віку. Та, на жаль, ані школою, ані дитячим садком вони не забезпечені. Ближайшая школа в доступности 5 километров. То есть пешей доступности этих государственных учреждений у нас нету. Что, во-первых, нарушают конституционные права всех молодых семей, молодых детей, которые там проживают, их детей. Во-вторых, это огромнейшая колоссальная нагрузка на инфраструктуру соседних школ. За словами учасників акції, через те, що найближчі школи переповнені і навантаження на вчителів значно збільшилося, викладачі стали масово звільнятися. Учеников добавилось с Альтаира туда. То есть учителя, какая проблема возникает еще, учителя от переработки, они просто устают, увольняются. По некоторым предметам просто отсутствуют преподаватели. У моего ребенка, по-моему, по химии преподавателя сейчас нет. Крім того, висловити свій протест прийшли й жителі будинку колишнього гуртожитку, що розташований за адресою вулиця Космонавтів, 64, у яких вже більше 10 місяців. Відключені вода, світло та газ. На сьогоднішній день люди вимушені в буквальному сенсі виживати. Нас приватизували у місті з жильем, хазяїн. І зараз всіми путями вони нас намагаються вижити оттуда. В прошлому році нам відключили світ. Ну, хто мог, ушли на квартири, кого приютили родственники, а некоторые люди остались там проживати. Одна жінка умерла в этом году, в прошлом году, да? От холода. Складається враження, що представники місцевої влади просто-напросто не хочуть вирішувати проблему городян. Люди відзначають, що зверталися не тільки до місцевих депутатів і міського голови, а й навіть до офісу президента. Але ж марно. Діана Альбітар, В'ячеслав Копилюх, інформаційна служба новин. Правоохоронці затримали 24-річного чоловіка за підозрою в розбещенні та сексуальних відносинах з 14-річною дівчинкою. Про це повідомляє регіональне управління Нацполіції. Було встановлено, що чоловік відсилав у месенджери і соціальні мережі дівчинці зображення та відеозаписи порнографічного характеру. Крім того, він вів цинічно відверті бесіди з нею на сексуальні теми, випросив фотографії, на яких вона в оголеному вигляді. Та врешті домігся зустрічі, під час якої вступив з підлітком в інтимний зв'язок. В ході санкціонованих обшуків було вилучено комп'ютерну техніку,
флеш-накопичувачі та мобільні телефони. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 155 та частиною 1 статті 156 Кримінального кодексу України. Бар, він же кальянна, він же роздягальня. На пляжі Отрада приватники встановили досить дивні споруди – дерев'яні будиночки. Причому розташовані вони прямо на піску, практично біля урізу води. Наскільки доречні мафи в пляжній зоні, розбиралася Діана Альбітар. А в Одесі все ще триває тотальна мафізація узбережжя. Напередодні на одному з пляжів в Отраді прямо на піску з'явилися два дерев'яних мафи. Один з них виглядає як роздягальня, а от на другому можна побачити стійку бару. Не варто, напевно, навіть говорити, що розміщення такого об'єкту посеред пляжу великого ентузіазму серед опитаних нами одеситів не викликало. Ну, нет мест, чтобы просто отдохнуть даже с ребенком. Везде уже понаставляли этих и шезлонгов, и ну, вы сами, я думаю, видите прекрасно. И я лично это не одобряю. Мне кажется, ну, и многие люди хотят, чтобы побольше было пляжей вот так вот с свободным доступом. Не знаємо, як з вільним доступом до моря, швидше за все його сильно ускладнить не тільки маф-бар, а й численні платні шезлонги, які, напевно, будуть встановлені вже найближчим часом. Зате вільний доступ до алкоголю буде забезпечений на всі 100%. Ну, во-первых, это земля наша, то есть, людей, а приватизированная земля, ну, это, конечно, не то. И нам негде практически лежать. И вон, посмотрите, что делается. Вот когда будет солнце, тогда это все будет закрыто. А людям негде будет загорать. Ну, я вообще, если честно, ко всем сооружениям на песке отношусь не очень. Потому что, когда я была маленькая, все пляжи были муниципальные. Вот этих топчанов, бунгало, их не было. Все было доступно. Ну, конечно, отрицательно. На жаль, у нашому місті нові конструкції так званої малої архітектурної форми з'являються у рекреаційних зонах у великій кількості. Ще трохи і одеські пляжі остаточно перетворяться на торгівельні ряди чергового базару. Базару, за який наші чиновники не відповідають. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. Відразу 10 борделів виявили в Одесі. Правоохоронці склали адмінпротоколи на кілька десятків жриць кохання. За адресами, де жінки надавали сексуальні послуги, за гроші правоохоронці провели ряд обшуків. Були вилучені мобільні телефони, візитки, флешки, записи з обліку грошових коштів та інші речові докази. Було проведено ряд санкціонованих обшуків, за результатами яких було складено 32 адміністративні протоколи на осіб, що займаються проституцією, та припинено діяльність місць розпусти. Вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності організаторів злочинної діяльності. Одеська фотохудожниця Марія Зеленова представила городянам свої дотики. Саме так називається перша персональна виставка цього автора, яка днями відкрилася у клубі галереї «Погляд». В експозиції можна побачити як чорно-білі фото, так і кольорові світлини, виконані за допомогою цифрових фотоапаратів у стилі колаж. З дивовижним світом фотомистецтва нас познайомить кореспондент Ольга Глечик. Близько 100 робіт, виповнених на плівку, кольорові фантазії та колажі з вирізок, надихають на роздуми та заглиблення у внутрішній світ автора. Як зізнається Марія Зеленова, вона займається фотографією не так давно, і це її перша персональна виставка. Творчество я через него изучаю себя и свой мир, и свое как бы отражение в мире. Вот. И каждый день ты просыпаешься, и ты уже как бы меняешься. То есть с тобой что-то происходит, ты что-то узнаешь, какие-то трансформации внутренние. Вот. И каждый день ты проснулся, и ты уже не такой, как вчера. Пленка очень воспитывает меня, потому что когда ты снимаешь на камеру цифровую там, или там, на телефон, ты делаешь 1000 снимков, вот, потом ты думаешь, ну потом выберу там, из них какой-то один, там, самый удачный. Вот, на пленке у меня есть 36 кадров, и я знаю, что я не могу просто вот так взять ее и отснять. То есть я хочу быть уверена, что каждый кадр хорош, что он выверен.
Кілька років тому, будучи дизайнером-ілюстратором, Марія потрапила на курс до Олександра Якимчука та закохалася в мистецтво фотографії. Тож закономірним стало, що і відкриття виставки відбулось в затишних залах клубу фотогалереї «Погляд», що на Князівській, 27. Маша влюбилась в розуміння гармонії, візуальної гармонії, рівновесія. И начала искать свое равновесие относительно себя, своего мира и своих ощущений. И вот здесь начали рождаться большие фотографии, которые показаны на выставке. Крім фотографії, на виставці представлені колажі, якими автор захоплюється вже 6 років. Як зізналась Марія, для неї мистецтво колажу – це гра, за допомогою якої вона вивчає себе та свою єдність зі світом. Як відзначають гості експозиції, дотики в першу чергу про те, скільки всередині нас граней. Це дотик до своїх почуттів. Для меня лично это статика, зажатость, такое заскорузлость и легкость, полет, свобода, что-то живое. Потому что вот этот, я так понимаю, что это как нос корабля, и здесь когда-то был якорь, который его держал, а теперь он заржавел, старый и как неподвижный, но видно, что море бурлит, пенится, живет, то есть он как бы смотрит все-таки в море и с надеждой когда-то опять полететь, то бишь поплыть дальше по своим волнам. Експозиція відкрита кожного дня, вхід вільний та працюватиме до 16 червня. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Міністерство охорони здоров'я оновило зони карантину в Україні. Тепер усі регіони країни віднесені до зеленої зони. Разом із тим, глава Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що виступає за продовження карантину в Україні на літо. Офіційна пропозиція незабаром надійде до Кабінету міністрів. Тим часом Кабінет міністрів схвалив план підготовки до наступного опалювального сезону. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А в Київському університеті імені Бориса Грінченка відкрився українсько-китайський бізнесовий форум. Детальніше про ці та інші новини дізнаєтесь з нашого відеоогляду головних подій в країні. Міністерство охорони здоров'я оновило зони карантину в Україні. Тепер усі регіони країни віднесені до зеленої зони. Відтепер в Україні діють найслабші карантинні обмеження. Ресторанам дозволено працювати цілодобово. У кінотеатрах та в інших закладах культури дозволено приймати відвідувачів при наповненості залів 75%. Разом із тим, глава Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що відомство виступає за продовження карантину в Україні на літо. Офіційна пропозиція незабаром надійде до Кабінету міністрів. Станом на 9 червня за весь час пандемії в Україні захворіли 2 мільйони 218 тисяч людей. Кабінет міністрів схвалив план підготовки до наступного опалювального сезону. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, наразі в українських підземних газових сховищах майже 16 мільярдів кубічних метрів газу і продовжується його закачування. Щодо вугілля, на складах його накопичено майже 1,5 мільйона тонн. Цьому процесу необхідно приділити особливу увагу, аби країна повністю була забезпечена вугіллям і були зрозумілі джерела поставок, сказав Шмигаль під час засідання уряду. У Київському університеті імені Бориса Грінченка відкрився українсько-китайський бізнесовий форум. Відносини між двома країнами невпинно поліпшуються. Китай вже став найбільшим торгівельним партнером України, але співпраця має величезний потенціал. Керівники та уряди наших держав сповнені бажання та сподівань щодо розвитку двосторонніх відносин, зазначив надзвичайний та повноважний посол КНР в Україні. Через декілька днів ми відзначатимемо 10-ту річницю відносин стратегічного партнерства між Китаєм та Україною. Ми готові докласти спільних зусиль з українською стороною, щоб наступні 10 років нашого партнерства стали ще більш успішними, наголосив посол.
У Києві проходить міжнародна агропромислова виставка «Агро-2021». Представлені не тільки традиційні трактори та комбайни, а й вантажопасажирський транспорт, в тому числі на електротязі. Одна з компаній презентувала два електричних гольф-кари китайського виробника. Одна з них чотиримісна, має повний привід, лебідку додаткового освітлення. Вартість від 15 тисяч доларів. Друга модель – двомісна з кузовом на 400 кілограмів і сонячними батареями на даху. Вартість такої машини стартує від 12 тисяч доларів. Сенат Конгресу США схвалив виділення 250 мільярдів доларів на фінансування наукових досліджень. Мета – утримати лідерство Сполучених Штатів у сфері інновацій за умов конкуренції з боку Китаю. Тим часом нові зіткнення палестинських демонстрантів з ізраїльськими силами безпеки відбулися на західному березі річки Йордан. Поліція Франції затримала двох громадян через напад на президента Еммануеля Макрона під час візиту до департаменту ДРОМ. А генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш має всі шанси бути переобраним на другий термін. Голосування з цього питання має відбутися 18 червня. Більш детально про ці новини дивіться у нашому традиційному відеодайджесті. Сенат Конгресу США схвалив біль, яким передбачається виділення 250 мільярдів доларів на фінансування наукових досліджень високотехнологічних виробництв. Мета – утримати лідерство Сполучених Штатів у сфері інновацій за умов конкуренції з боку Китаю. Головна стаття витрат виділяється на фінансування державних дослідницьких центрів, приватним фірмам та університетам з метою заохотити розробки, які можуть привести до технологічних проривів. Нові зіткнення палестинських демонстрантів з ізраїльськими силами безпеки відбулися в селі Бейта на західному березі річки Йордан. Палестинські активісти протестували проти будівництва дороги, що з'єднує розташовані тут окремі поселення ізраїльтян. Причиною їх обурення стало те, що за підсумками можливих переговорів жителі ізольованих ізраїльських поселень мали б залишити ці місця, але при будівництві дороги вони перестають бути окремими, що докорінно змінює ситуацію. Поліція затримала двох громадян через напад на президента Еммануеля Макрона під час візиту до департаменту ДРОМ на сході Франції. 28-річний Деміан Тарел, який саме й дав ляпаса Макрону, є прихильником середньовічних боїв. Під час нападу на президента він вигукував відоме гасло ультраправих та «Макронізм геть». У Єлисейському палаці підтвердили інформацію про цей випадок. Охорона французького президента одразу втрутилася і нейтралізувала нападника. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 3 років в'язниці та штраф у розмірі 45 тисяч євро. Мотиви інциденту з'ясовують. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш буде, як очікується, переобраний на другий термін. Відповідну рекомендацію надав Радбез ООН в Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Голосування з цього питання має відбутися 18 червня. Відзначається, що протягом більш ніж 70 років Генеральна асамблея завжди схвалювала запропоновану Радою безпеки кандидатуру. При цьому інших претендентів на пост генсека названо не було. Антоніо Гутерріш – португальський політик, йому 72 роки. Генеральним секретарем ООН він став на початку 2017 року. У разі переобрання другий його термін триватиме до кінця 2026 року. Влада Іспанії відкриває двері для туристів, які мають щеплення від коронавірусу, незалежно від регіону прибуття. Для тих, хто не встиг зробити щеплення, влада пропонує зробити експрес-тест на місці. Великобританія поки що збереже вимогу 10-денного карантину для туристів з ЄС. Днями влада виключила із списку ковід-безпечних країн Португалію. Відпочиваючим там британцям доводиться або готуватися до карантину, або спішно повертатися додому. На карті Італії сьогодні більше немає червоних або помаранчевих зон, а лише жовті та білі. Іншими словами, зони помірного або низького ризику.
У китайському мегаполісі Чунсі Гранд моделлю на показах стала кішка по кличці Мао Мао. Вона презентує нові машини в автосалонах десь по 3-4 рази на місяць. Гонорар складає 10 тисяч юанів за показ. Господар Мао Мао витрачає заробіток вихованки не тільки на себе. Він купує нові іграшки та смачну їжу. У свої 2 роки кішка досить спокійно себе веде, не звертаючи уваги на шум, і охоче спілкується з відвідувачами автосалону, які підгодовують її різними ласощами. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 51 03. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.